Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 14 липня, вівторок. У студії працює Світлана Бобуська. Розпочинаємо інформаційний випуск цього дня. Не пропустіть. Шукає справедливості. Наслідки ДТП. Проти ліквідації. Доля школи-інтернату. Дорогі продукти. Підвищення цін. Сьогодні відбулося ще одне позачергове засідання Верховної Ради України. Депутати розглянули низку законопроєктів, зокрема щодо удосконалення умов підтримки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії та щодо додаткової державної підтримки дитячих центрів на період здійснення заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. 13 липня Верховна Рада ухвалила законопроект, згідно з яким пайовики, що працювали у державних сільськогосподарських підприємствах, у тому числі і радгоспзаводах, отримають вистраждані паї на землю. Законопроект підтримали і народні депутати з групи «Довіра», до якої входять народні депутати, мажоритарники від Закарпаття – Василь Патьовка, Роберт Горват, Владислав Поляк та Валерій Лунченко. На Закарпатті свого часу працювали великі агротоварні державні підприємства. Радгоспзавод «Мукачівський», державне підприємство «Радгоспзавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бобовище», державне підприємство «Агропромислова фірма Леанка», радгосп «Кук». У цих підприємствах, що займалися вирощуванням продукції для плодово-ягідних та виноградних вин і іншої сільськогосподарської продукції, працювали сотні закарпатців. 13 липня 2020 року Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект, що передбачає встановлення порядку приватизації земель державних сільгосппідприємств та забезпечення працівників таких підприємств правом на отримання паю. Простіше кажучи, пайовики, які роками працювали у цих підприємствах, у тому числі і в радгосп заводах, нарешті справедливо отримають заслужені паї та земельні наділи. Верховна Рада легалізувала гральний бізнес. За проголосувало 248 народних депутатів. За цим нововведенням ігрові автомати можна буде встановити в готелях стандарту «Три зірки». Казино зможуть розміщуватися не тільки в п'ятизіркових готелях, а й на території спеціальних заміських пунктів відпочинку площею не менше 10 тисяч метрів квадратних і в спеціальній гральній зоні, яка може бути створена за рішенням Кабміну. Організаторами азартних ігор можуть бути винятково юридична особа – резидент України. Організатори азартних ігор повинні забезпечити ідентифікацію гравця і відвідувача грального закладу. Те ж саме стосується гравців в інтернеті. Організатори не повинні допускати до участі в іграх тих, кому обмежений доступ до них, а також тих, у кого виражена залежність – лудоманія. У парламенті зазначають, законопроект ухвалили з метою, щоб у цій сфері все працювало легально, в тому числі сплачувалися і податки. А ті, хто проти його ухвалення, очевидно, мають на меті, щоб гральний бізнес і надалі залишався в тіні. При спробі евакуації загиблого бійця ворог відкрив вогонь. Внаслідок ворожого обстрілу військовий медик загинув. Одного військовослужбовця було поранено, а ще один отримав бойове травмування. Наразі тіла загиблих та поранених воїнів знаходяться на місці обстрілу. Тривають переговори з СММ ОБСЄ щодо їхньої евакуації. До редакції М-студіо звернувся житель Ужгорода у розпачі. Ще 23 грудня 2019 року на пішохідному переході його збила машина, внаслідок чого чоловік отримав важкі тілесні ушкодження, через що вже ніколи не повернеться до здорового способу життя. Особа водія, який скоїв ДТП, встановлена, проте слідство досі триває. Постраждалий запевняє, справу затягують. Детальніше у сюжеті. Це ужгородець Олександр Авекян. Чоловіка збила машина на пішохідному переході на вулиці Капушанській між супермаркетами «Велмарт» і АТБ 23 грудня 2019 року. ДТП трапилося ввечері о 17:30. Каже, перед переходом подивився у всі сторони, аби переконатися, що автівок нема, і пішов через дорогу. Половина дороги я пройшов. Моментом я подивився направо і бачу машину і... Первая мысль, что я не успею пробежать. Как я среагировал в этот момент, момент удара, я не помню. Потерял сознание от столкновения, лежал сколько, не знаю.
Прийшов до тями від болю вже в лікарні. Діагноз – перелом другого шийного хребця. За місяць виписався, проте здоров'я вже не повернути. Наслідки залишаються важкими – постійні болі, головокружіння, дезорієнтація, безсоння. У висновку судмедексперт вказав важкі тілесні ушкодження. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Особу водія встановлено. Зараз він перебуває у Словаччині. Почти 7 місяців пройшло після происшествия. І практично єдине, що зроблено, це мені вручили статус потерпілого. Було змінено одного слідчого, намагалися дізнатися в нього, які він проводить дії, давалися навіть нам підказки для того, що є камери відеонагляду, які дивляться з боку АТБ і з Велмарту. Є також відеокамери на стовпах проїжджої частини. Тобто слідчий, якщо б він хотів, він би зібрав ці матеріали для того, щоб вже в порядку кримінального провадження мати по справі. Поскаржився на затягування слідчим справи на гарячу лінію у поліцію, прокуратуру, проте всі футболять до першої інстанції, до слідчого, на роботу якого і скаржилися. Замкнений круг, каже потерпілий. До цього часу по справі не положені серйозні слідчі дії. Що мається на увазі? Тобто елементарно завданнями кримінального процесуального закону є три базові речі. Це забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування. В даному випадку цього нічого зроблено не було. Від безвиході і бездіяльності правоохоронних органів потерпілий звернувся до ЗМІ, зокрема до редакції «М-студіо». Хоче надати справі огласки, аби якнайшвидше Терези Феміди нахилилися у сторону істини. Журналісти, у свою чергу, звернулися до поліції і прокуратури за роз'ясненнями. Проведено ряд експертиз, але наразі слідству необхідно провести таку слідчу дію, як слідчий експеримент. Для даної слідчої дії необхідна участь обох сторін, учасників даного ДТП. Оскільки інший учасник аварії зараз перебуває за кордоном і в зв'язку із карантинними заходами не має можливості повернутися на територію України, то ми мусимо очікувати на його повернення, і як тільки він повертає на територію України, одразу проводиться слідчий експеримент, вже буде встановлено вину кожного з учасників, і в подальшому вже буде скеровуватися справа до суду. Очікується проведення слідчого експерименту. Станом на тепер його провести не було можливості, оскільки водій автівки «Форд» зараз перебуває за межами території України. При розмові із ним, слідчі поліції розмовляв з ним, він пояснює причини тривалої відсутності і неповернення до України діючими карантинними обмеженнями. Ця інформація вже неодноразово доводилась до відома і потерпілого, ці об'єктивні причини, власне, не проведення слідчого експерименту. Чимало питань залишилося у потерпілого. Як водій автівки виїхав за кордон, якщо є фігурантом справи? Що буде, якщо він не повернеться? Як просуватиметься слідство? Може чи не може людина виїхати за кордон? Дивіться, яка ситуація. Обмеження на виїзд за кордон накладається судом. Накладається судом після повідомлення людині про підозру і обрання її запобіжного заходу, під час обрання її запобіжного заходу. Станом на тепер підозру не повідомлено. У нас така інформація, що з ним контактували, він бажає сприяти розслідуванню, але не може повернутися на територію України з тих причин, які я вже озвучила, через карантинні заходи. Потерпілому, який втратив здоров'я, залишається очікувати повернення водія автівки для проведення слідчого експерименту, аби справа зрушила з місця. Проте Олександра Авакяна такий хід розвитку подій не влаштовує. Буде скаржитися на бездіяльність правоохоронних органів і надалі. Після страшної трощі під Києвом, в якій загинула майже вся родина, депутати терміново розглянули законопроект, що посилює відповідальність за нетверезе кермування. Втім, владна коаліція сама нещодавно спростила відповідальність за випивку за кермом. Попереднє скликання парламенту підвищило її до кримінальної. Нині ж повернуло до адміністративної. На цьому наполягає МВС. І у продовження теми пропоную дізнатися про наступне. Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про посилення кримінальної відповідальності за крадіжку автомобіля. Документ передбачає посилення кримінальної відповідальності за підробку, заміну або знищення ідентифікаційного номера транспортного засобу, яким незаконно заволоділи, а також продаж такого транспортного засобу до 1000-1200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі на термін від 3 до 5 років, або позбавлення волі на термін від 3 до 7 років.
чинній редакції подібне порушення тягне за собою штраф у розмірі від 150 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років. У понеділок у Великому Березному на території санаторної школи-інтернат жителі району влаштували акцію протесту. Місцеві закликали обласну владу зберегти заклад та відкликати проект рішення про ліквідацію. Йдеться про єдину на Закарпатті Великоберезнянську санаторну школу-інтернат для дітей із бронхолегеневими та серцево-судинними захворюваннями, побудовану ще в 60-х роках. Тож, яка доля чекає заклад та яке вирішення ситуації бачать місцеві – дивіться далі. Кілька десятків жителів Великоберезнянщини зібралися на території школи-інтернат санаторного типу. Серед учасників акції – як працівники закладу, так і батьки дітлахів, що тут навчаються. Кажуть, днями почули, що заклад хочуть ліквідувати, а тому вийшли, щоб висловити свою позицію. Я або на роботу маю ходити, або сидіти з дитиною, так як зараз сьомий місяць. Сьомий місяць, я від держави не прошу нічого. Зараз заклад перебуває на балансі Закарпатської обласної ради. Днями у переліку питань обласної сесії з'явився проєкт про ліквідацію школи. Люди кажуть, наразі вона єдина в області для дітей з серцево-судинними та легеневими захворюваннями, а тому не може дозволити допустити її закриття. Ваша позиція і всі доводи, які були озвучені, я їх всіх донесу Олексію Геннадійовичу, для того, щоб рішення було прийнято правильно і неупереджено. Одна з активних учасників акції протесту – Ольга Грищенко, колишня вихованка школи. Каже, зараз один із синів теж змушений тут навчатись. Якщо закривати такі школи, то ви закриваєте дихання батькам. Бо якщо закрию цю школу, то я змушена буду сидіти в державі на шиї, бо я не поїду заробити, я не можу з дому піти, бо ніхто з лікарів не буде ходити за моєю дитиною і давати йому гормони. Уявіть, скільки батьків відразу і скільки вчителів залишаються без роботи. І ті батьки, яких діти тут учаться, теж лишаються без роботи, бо вони просто будуть сидіти з своїми дітьми вдома. То хіба майбутнє наше? За словами директорки закладу, зараз в школі навчаються понад 130 дітей. Колектив нараховує понад 110 працівників. Серед них і педагоги, і медики, і технічні працівники. Проєкт рішення про ліквідацію закладу та передачу майна в район дуже всіх засмутив. Дуже засмутило і різануло – це ліквідація. Бо якщо відкрити закон про повну загальну середню освіту, там в перехідних положеннях, розділ 10, частина 8, чітко записано, що санаторні школи-інтернати за бажанням, власників або засновників, трансформуються в типи навчальних закладів. На даний час це ліцей з обов'язковим збереженням пансіону. Ну, звичайно, стає питання, чому так поспішати? Чому передавати заклад в район, якщо ми знаємо, що з жовтня місяця, фактично, там після виборів району не буде. Ми всі знаємо, що укрупняється, правда, буде Ужгородський район. Чому ми на цілком законних засадах не можемо проіснувати рік, поки не стане оця територіально-адміністративна реформа, не станеться. І тоді буде ясно, що куди передати школу. І за цей рік вирішити, в який саме тип навчального закладу її перетворити. Закривати заклад не потрібно. Його потрібно реформувати. В район що можна передавати, якщо районів практично не буде у тому форматі, який вони існують сьогодні. Так? Напевно, буде Жорецький район. Так, питання полягає, де передати? Якщо в район, то є зміст після виборів. Якщо можна передати у об'єднану громаду Березнянську, значить передати в об'єднану громаду. Щодо передачі із Закарпатської спільної власності територіальних громад обласної у спільну власність територіальних громад району, я думаю, що доцільніше би було тоді вже передати у власність громади Великоберезнянської. Якщо то буде санаторний заклад, то все одно, перебуваючи на балансі Березнянської громади, він може бути наданий в оперативне управління тим, хто згідно законодавства може здійснювати фінансування і управління таким закладом. І район однозначно не зможе утримувати школу повноцінно, як утримувалося воно дотепер. Якщо вона буде загальноосвітня школа 1-3 ступенів, то буде освітня субвенція, яка буде надходити.
Ну, а з коштів уже району або коштів уже громади будуть утримуватися технічні працівники і проводиться оплата за спожиті комунальні послуги. Але тут є одне ключове. Заклад повинен надалі існувати. І шукати гроші на утримання – то вже завдання місцевої влади. Тим часом на сайті Закарпатської ОДА з'явилася інформація про Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат. Трансформація Великоберезнянської санаторної школи-інтернату в ліцеї передбачена законом України про повну загальну середню освіту, який вступив у дію у березні цього року. Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат як цілісний майновий комплекс передають в управління Великоберезнянського району з умовою, що у закладі продовжать освітню діяльність. Особливість закладу, що тут можуть і проживати упродовж навчального тижня учні з віддалених гірських населених пунктів, сполучення з якими особливо у зимовий період є ускладненим. Усі учні санаторної школи-інтернату продовжать навчання за їхнім місцем проживання. Інтереси працівників будуть забезпечені відповідно до чинного законодавства. Діє департамент Команду освіти і науки щодо перетворення санаторній школі-інтернаті не викликані власною ініціативою і є лише забезпеченням виконання вимог чинних законодавчих норм. Також питання щодо подальшої долі шкіл санаторного типу підняли й на позачерговій сесії Верховної Ради. Зокрема, прийняли рішення, що санаторні школи-інтернат мають змінити тип закладу відповідно до потреб громади. Засновники мають змінити тип закладу, реорганізувати або ліквідувати його протягом року з дня набрання чинності змін до закону. При прийнятті рішення органи місцевого самоврядування мають послугуватись потребами громади. Вже 16 липня відбудеться сесія Закарпатської обласної ради, де, вочевидь, будуть вирішувати долю школи-інтернат. Тож, яким буде рішення, повідомимо у наступних випусках. В останній час центральними вулицями Виноградова і не тільки було майже неможливо проїхати, адже водії масово не дотримувалися схеми паркування у місті та порушували правила дорожнього руху, чим провокували довготривалі затори. Зважаючи на це, поліція почала масово штрафувати порушників. Якою є ситуація зараз, дивіться у сюжеті. У Виноградові активно взялися за порушників правил паркування. У місті утворилися довготривалі затори, а причиною тому стало те, що водії масово не дотримуються схеми паркування у місті та порушують правила дорожнього руху. У червні на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення щодо звернення до відділення поліції, аби вони взяли під пильний контроль ситуацію з паркуванням у місті. Відповідно до даного рішення, відділення поліції із залученням приданих сил проводить на даний час роботи щодо контролю за дотриманням правил дорожнього руху, дотримання встановлених знаків у центральній частині міста з питань паркування. Працівники Виноградівського відділення поліції упродовж останніх днів активно працюють у напрямку підвищення рівня безпеки дорожнього руху, контролю за дотриманням водіями правил дорожнього руху та схеми паркування у місті та складають на правопорушників адмінпротоколи. Протягом останніх декількох днів працівниками Виноградівського відділення поліції вже складено понад 100 адміністративних протоколів за порушення правил паркування транспортних засобів. Така робота, такі патрулювання посилені проводяться щоденно, тобто ми вже маємо певні позитивні результати, вже значно менше виявляється таких порушень на території районного центру, і робота триватиме, звичайно, і надалі. У місті є і безкоштовні, і платні місця для паркування. В місті є на вулицях розмітка зроблена, яка буде найближчим часом і оновлюватися для безкоштовного паркування, і є платна парковка, яка забезпечує можливість паркування транспортних засобів. Питання паркування зараз актуальне як ніколи, тим паче, що зараз у Виноградові активно ремонтують дороги і проїзд центральною частиною міста дещо обмежений. Сьогодні дві дороги державного значення – це Копання Виноградово-Берегово, а також Іршаво-Виноградово. Здійснюються ремонтні роботи на цих дорогах, де є деякі обмеження по проїзду транспортних засобів. Враховуючи цю ситуацію, дещо пішло більше навантаження на проїзд через центральну частину міста. Варто сподіватися, що громадяни будуть свідомими і дотримуватимуться усіх правил дорожнього руху, аби не спричиняти незручностей собі та іншим. Учора у пункті пропуску Лужанка, що на кордоні з Угорщиною Закарпатської області, затримали двох агресивних порушників.
Чоловіки в'їжджали в Україну автомобілем іноземної реєстрації, яким на лафеті везли ще одне авто. Під час проходження митного контролю у мандрівників через нестачу необхідних документів виникли клопоти із ввезенням євробулях на територію України. Своє незадоволення вони почали демонструвати агресивною поведінкою, вийшли з автівок і почали галасливу сварку. Після неодноразових законних вимог прикордонників утриматись від порушення режиму в пункті пропуску, чоловіки продовжували нецензурно лаятись та погрожували співробітникам Держприкордонслужби. Відтак, прикордонники застосували заходи фізичного впливу та затримали зухвальців. На затриманих оформили документи про адміністративні правопорушення за злісну непокору прикордонникам та порушення режиму в пункті пропуску. Понад 4,5 мільйони гривень заборгували заробітної плати закарпатцям. Про таке повідомляють у Головному управлінні статистики в області. 9160 гривень – середня номінальна заробітна плата у травні 2020 року. Це більше, ніж у квітні, на 5,5%. Індекс реальної заробітної плати у травні порівняно з квітнем 2020 року склав майже 105%. Загальна сума заборгованості з виплати заробітної плати протягом травня 2020 року збільшилася до 7,3% і становить на 1 червня 4 мільйони 507 тисяч гривень. Стало відомо, на які потреби влада Мукачева береться позичати 100 мільйонів гривень від банківських установ. Пояснення до проекту рішення Мукачевської міської ради 7-го скликання опублікував депутат міської ради Юрій Кравчук. Кошти позичають для ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Ілони Зріні 174, 176, Івана Франка 152, Окружної 32, Великогірної 10, 11, 16, Івана Франка 144, 148, капітального ремонту тротуарів по вулиці Берегівська об'їзна у місті Мукачево, капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Івана Мічуріна 1-1А, влаштування скверу по вулиці Першотравнева набережна, будівництва скверу на перехресті вулиці Академіка Морозова, вулиці Підгорянської, реконструкції парку імені Андрія Кузьменка, будівництва Новодавидківського дошкільного навчального закладу Мукачівської міської ради, реконструкції ДЮСШ, капітального ремонту будівлі ДЮСШ та реконструкції спортивних полів, бігових доріжок та трибун ДЮСШ. У Мукачеві Марія має намір взяти 100 мільйонів гривень кредиту. Кажуть, своїх коштів не вистачає. Нагадаємо, повертати ці кредити будуть платники податків зі своїх кишень. Ну і виникає питання, чому господарювання у місті відбувається таким чином, що на ремонт внутрішньоквартальних проїздів та тротуарів у міській скарбниці грошей нема. Влітку на відпочинку в горах, лісі чи біля річки на Закарпатті та й у цілій Україні на людей чатує небезпечна рослина – борщівник. Трава, розміри якої сягають кілька метрів, може завдавати великої шкоди організму. Проте, як застерегтись від токсичної рослини та першу допомогу при ураженні – дивіться далі. Сьогодні літній відпочинок в лісі, горах чи на березі річки може завершитися прикрою несподіванкою, а точніше глибокими опіками. Причина цьому – небезпечна токсична рослина – борщівник. У всьому світі відомо близько 70 його видів. На територію колишнього СРСР цю культуру завезли з Кавказу з метою використання силосу для корму худоби. Однак через високу кількість ефірних масел після споживання його тварини давали гірке молоко. Тож годувати худобу бур'яном перестали, але він почав масово розростатися на луках, берегах річок, вздовж доріг, в лісосмугах. Наразі борщівник трапляється майже на всій території України. Тут його налічують 5 видів. І на Закарпатті, зокрема. Дуже небезпечно, знаємо. На жаль, вона вже по всій Україні. Я от з Хмельниччини приїхала, там теж уже. Ну, добре, що там, де люди проживають, де доглядають за землею, що вони все-таки знешкоджують. Знаю, якщо сік потрапляє на тіло, на шкіру, то опіки. Такі, що дуже важко потім з ними пролікувати і впоратись. Ну що, волдирі по тілові. Знаю, я ж сама з села виросла там, де знаю. Ну, правда, в нашому селі не було борщівника, але в сусідньому було. Саме головне – не торкатися. Із усіх видів борщівників становить чи не найбільшу загрозу для життя і здоров'я людини – борщівник Сосновського. Його складно відрізнити від схожих представників. Небезпечним є не тільки сік рослини, який здійснює токсичну дію на шкіру, але і її пилок, аромат і навіть роса. Він містить дуже багато ефірних олій. Вони дуже токсичні, коли попадають в самі легені, може виникнути набряк легень. Він настільки токсичний, що при контакті з слизовими, якщо це є слизова очей, може виникнути
усунути навіть сліпота. Виділяють такі продукти фурокумарини, які при контакті з шкірою викликають інтенсивну фототоксичність, тобто шкіра дуже сприйнятлива до сприйняття сонячних променів. І, звичайно, виникають опіки на цьому фоні. Тобто сік борщівника становить найбільшу загрозу за потрапляння на шкіру під дією прямих сонячних променів. Відтак опіки у людини можуть бути різних ступенів. Можуть бути і третього ступеню, дуже багато, дуже різні можуть бути опіки. По-перше, при контакті з сонцем опік може бути настільки глибокий і інтенсивний і не відразу проявитися. Можна вже проявитися через добу, навіть через 2 доби. Тому, якщо ви контактували із рослиною, бажано звернутися до лікаря. А щодо першої медичної допомоги, то… Вперше, якщо біля вас є десь, це є вода з милом обов'язково, або содовий розчин. Тому що самою водою оці ефірні масла, які виділяються самою рослиною, не змиваються. Тому найкраще буде мильний або водно-содовий розчин. Це в першу чергу. Якщо поблизу нічого немає, якщо ви знаходитеся, наприклад, на річці або ще десь на природі, ви маєте обов'язково прикрити це місце, яке контактувало з самою рослиною. І тоді ви маєте або їхати додому, або показатися у приймальне відділення для отримання негайної допомоги. Подальшому, якщо це є легкий опік легкого ступеню, ви можете прийняти антигістамінний препарат, обробивши мильним розчином саму рану. Можете використовувати препарати, які використовуються при опіках. Це може бути той же пантестин, пантенол. Лікарка додає, якщо на місці опіку формуються міхурі, їх у жодному разі не можна проколювати, адже є ризик занести інфекцію. І відповідно період реабілітації буде значно довшим. Пігментація після опіку в залежності від глибини ураження може тривати навіть до року. Втім, уберегтись від токсичної рослини можна. Не гуляти в тих місцях, де є борщівник, це по-перше. По-друге, якщо ви проводите якісь сільськогосподарські роботи, де знаходиться цей борщівник, в першу чергу ви маєте захищати тіло одягом, це має бути сорочка з довгим рукавом, це має бути обов'язково штани, щоб ви не контактували напряму із цим борщівником. Пані Зоряна додає, закарпатці зі скаргами на ураження борщівником звертаються доволі часто. І здебільшого це діти, які полюбляють гуляти, гратися на природі. Місцеві переконані, таких випадків поменшало, якщо б відповідні інстанції регулярно викошували небезпечний бур'ян, який розростається зі швидкістю світла. Ну, звісно, хтось має за це відповідати, напевно, тому що рослина небезпечна. І всі це знають, а практично дуже часто можна її помітити, що ніхто цим не займається, цим питанням. До слова, в Україні боротьба з борщівником ведеться на державному рівні. Згідно із статтею 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Земельного кодексу України, знищення борщівника Сосновського є компетенцією міських, селищних, сільських голів. Тож наполегливо просимо владу дбати про викошування отруйного бур'яну на відповідних територіях, а краян – бути обережними. Зупинимо небезпечний борщівник разом. Масштабна пожежа трапилася на меблевій фабриці у Хусті. З вогнем на складі підприємства понад 3 години боролися 36 пожежників та 5 районів Закарпаття. Одеса на Закарпатті розповіли, що зайнялася покрівля будівлі на території підприємства площею 4 тисячі квадратних метрів. Для боротьби з вогнем прибули 10 одиниць техніки та 36 вогнеборців із міста Хуст, СМТ Вишково, міста Тячів, Виноградів, Іршава та СМТ Міжгір'я. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Бійці ДСНС запобігли перекиданню вогню на інші будівлі, що розташовані за декілька метрів від осередку пожежі, а також допомогли підприємцям винести назовні вціліле майно. За минулу добу на Закарпатті виявлено 67 випадків COVID-19. Про це станом на ранок 14 липня повідомляє Закарпатський обласний центр громадського здоров'я. За минулу добу на Закарпатті зафіксували 67 випадків коронавірусної інфекції, з них 5 медичних працівників, 36 людей одужало, 1 людина померла. Ціни на овочі та фрукти в Україні зберігаються на високому рівні через холодну весну та поганий урожай. Через нестачу української продукції на імпортні продовольчі товари ціна також досить висока. Яка ситуація на закарпатських ринках, дізнавалися мої колеги. Цього року літній сезон значно відрізняється від попередніх років. Зміни торкнулися й цін на продовольчі товари. Значно подорожчали салатні овочі. Кажуть, причиною тому є несприятливі погодні умови. Дуже багато пропадає. Ні, тут дуже багато пропадає, всього не є. Дуже багато скупщиків. Ціна від того плюс піднімає.
все за погоди. Погода цей рік не пляше. Плюс навіть не людям. Плюс коронавірус, то все дало. Ну, подорожали і помідори, чуть-чуть і огірки. Піднялися. Чи за те, що погода така, чи я не знаю, але малося підняли. З погоди. Якраз тоді, коли цвіли абрикоски, тоді морози були, холодно було і повимерзали. Не є дуже, і за погоди дуже тепер все гниє, дуже багато дождів повипадало, картошка гниє. Ціна на картоплю зараз у середньому 12 гривень, але нашої закарпатської наразі зовсім мало. Картопля, ну ще почти зараз така, як і була, але буде підніматися, бо не є дуже картошка. Особливо в нас у Закарпатській області, може десь туди, як на Волині, та там більше є. І тепер вже привозять Волинську, Тернопільську, а так наша дуже така. Немає погоди, немає товару такого, як треба. Покупці чекають на українські фрукти, але через погоду поки що врожаю нема і доводиться ласувати закордонними вітамінами. Абрикосів. А просять наші нашу продукцію. А так ціни просто стрибають, немає стандартного такого стабільності на ціни. І на те, чим влітку всі так люблять ласувати кавуни, дині, кукурудза, ціна досить висока. Різна ціна, там від 10 до 15 кавуни, там є менший, дешевший, крупніший, так. Кукурудза від 5 до 12, калібровка, динька 25-30. Кажуть, продажі зараз значно впали у порівнянні з таким періодом минулого року. Процентів зараз 50, слабші, торгівля слабша йде, як в тому році. Та варто сподіватися, і погодні умови, і ситуація у країні дійдуть до звичного стану, і проблем із врожаєм та завищення цін вдасться уникнути. На Ужгородщині в храмі замороточила ікона. Те, що сталося, вірники сприймають як Божу благодать. Переконані, це дивовижне явище, добрий знак для церкви та її прихожан. Деталі у сюжеті. Хоч ця капличка і невеличка, ікон тут не один десяток. У кожної своя історія та своя сила. Та одна з них на початку літа вразила усіх. 2 червня в храмі сталося справжнє диво. Ікона з частинкою мощі святого Кипріана почала мироточити. Прихожани, які прийшли прибирати до нашого храму, вони побачили, як на іконі з'являються маленькі капельки миру, такі як оця ікона. Мені зразу подзвонили, таких капельок було декілька. На цьому місці з'явилася капелька, тут капелька була, і були капельки миру ще зверху. І зараз, на даний момент, ми підложили серветку, потім цю серветку я буду розрізати і давати нашим прихожанам. Ця ікона має свою особливу історію. У вересні 2018 року її несли хресною ходою під палючим сонцем з Ужгорода до Чопа сотні вірників. Хресна хода розпочалася з освячення ікони та закладання мощовика з частинкою мощі священомученика Кіпріяна. І ми хресним ходом, незважаючи на те, яка то була велика спека, то було тяжко. Найтяжче то було для священників, бо якщо ми знаємо, то священник поки не відслужить службу, то він не має права навіть випити глотка води. То була неймовірна спека, ішли священники, очолював цей хресний хід владика Кирил. Вірники завжди звертались до Бога, схиливши коліна у молитві біля цієї ікони. Ну а зараз переконані, сила молитви стала ще сильнішою. Люди, які несли цю ікону, і діти маленькі були по 7 років, по 6, але йшли, всі надіялися на те, що це буде добре для нашого храму. Те, що сталося, вірники сприймають як Божу благодать. Впевнені, це явище – добрий знак для церкви та її прихожан. Кажуть, історія знає тисячі випадків, коли хворі завдяки своїй великій вірі в Господа та щирій молитві зцілювалися від важких недуг. Чимало було й таких, котрі звільнялись від різних залежностей біля ікон, що почали мироточити. Перше таке в моєму житті, що я бачу, і це коли я вперше побачила, це настільки було і сльози, радості, тому що ця ікона, думаю, собі принесе благодать наш храм, на наших прихожан, на нашу Україну неньку, яка вже стільки років страждає. Людині дається по вірі, то, що вона попросить із душею, із щирого серця, молитвою, на колінка сльозами, вона допомагає. І це вже дуже багато, я можу про себе сказати переконливо, що дійсно це зціляє ця ікона. Просто якщо людина це щиро вірить, це стається. І я хотіла би, щоб багато людей почули і звернулися з молитвою до ікони, у кого які проблеми є.
Поруч з каплицею своїми силами вірники будують новий храм святого великомученика Дмитрія Солунського. Вже побудували фундамент та звели стіни, та сподіваються, ікона дасть сили якнайшвидше завершити будівництво. Це є таїнство між Богом і цією людиною, який Господь допоміг, і найдопомагає кожному, бо людина розчаровується в всьому і звертається до Бога, який допомагає, якщо є сильна віра. Так надіємося, що Божа благодать зійшла на нашу ту святу капличку, яка допоможе, ще може не одним людям. Про ікону, що мереточить, вже стало відомо далеко за межами району, що біля неї помолитись вірники приїздять здалеку. У кожного свої прохання та свої покути. Та всі просять здоров'я та миру для України. Таким був інформаційний випуск вівторка, і вже завтра дізнавайтеся про таке. Вірус не відступає. Карантинні заходи. Без сполучення. Відсутність залізничної станції. Добігає кінця випуск програми «Час». У студії працювала Світлана Бобуська. Новини для вас підготували мої колеги. Шукайте нас за посиланнями, які ви бачите на своєму екрані. Гарного настрою і тільки приємних звісток. Бувайте!